Кожен із нас народжується малим для того, аби стати великим. Мова йде не лише про фізичне зростання, коли мале немовля поступово підростає і стає дорослою людиною. Мова йде також про велич духовну. Одного разу Ісус Христос сказав своїм учням: «Хто хоче між вами бути більшим, нехай стане вам слугою». Сьогодні прагнемо вшанувати людину, яка в нашій парафіяльній спільноті справді стала великою завдяки тому, що усе своє життя перетворила у жертовне служіння. Єпископ Ян Ченський. Як відомо, великий вплив на долю людини має родинне середовище. Сімейне середовище отця Яна – це традиції двох аристократичних родин – Ченських і Дідушицьких. Батько Тадеуш був нащадком шляхетського роду Ченських, високоосвіченою людиною, юристом, громадським, політичним та релігійним діячем. Мати Марія походила із графського роду Дідушицьких. Після одруження вони замешкали у родинному маєтку Дідушицьких у селі Пеняки на той час Бродівського повіту Тернопільського воєводства. Історичні джерела вказують на те, що майбутній священник Ян Ченський, котрий народився у 1905 році, уже змалку зростав в атмосфері глибокого релігійного та інтелектуального виховання. Мабуть, власне, ця атмосфера виховання відіграла вирішальну роль у його життєвому виборі. Хоча, як згадували його родичі та знайомі, молодий Ян міг і не стати священником, адже в юності вступив у школу кавалерійських кадетів та навіть мав романтичні стосунки з чарівною дворянкою із Вільна. Однак згодом Боже проведіння розпорядилося його життям інакше. Бажання стати священником було набагато сильніше. Можливо, такому вибору посприяли його близькі та родичі, адже його старший брат Володимир став священником, п'ятеро двоюрідних братів теж були священниками, а також дві двоюрідні сестри обрали шлях богопосвяченого життя. Тому у 1933 році він подав необхідні документи до вищої духовної семінарії у Львові. Цікавим є той факт, що характеристику до семінарії йому писав настоятель парафії в Городенці, отець Міхал Собейко. Ян Ченський був морально бездоганним, сумлінно виконував релігійні обов'язки, постійно приймав участь у святій літургії, сповідався часто і приймав святе причастя. Це мало значний і позитивний вплив на місцевих парафіян. Формація в семінарії була поєднана водночас із навчанням у Львівському університеті Яна Казимира. Студент і семінарист Ян Ченський брав активну участь як в університетському житті, так і в семінарійному. Про те, що він мав хист до науки, свідчить також той факт, що він належав до наукового читацького кола семінаристів духовної семінарії латинського обряду імені Петра Скарги. Після 5 років навчання Ян Ченський отримав священниче свячення 26 червня 1938 року у Львівській митрополичій катедрі з рук архієпископа Болеслава Твардовського. Через 4 дні він отримав ступінь магістра богослов'я. Після свячень молодий неопресвітер одразу ж був скерований до служіння у парафії в Небовзяття Пресвятої Діви Марії у Золочеві. Парафія на той час нараховувала майже 8,5 тисяч парафіян. Отець Ян на той час служив в парафії як вікарій, натомість настоятелем і деканом Золочівського деканату був отець Каїтан Грушецький. Окрім звершення літургій, молодий вікарій проводив також лекції релігії у школі у період із 1938 по 1944 роки. Під час Другої світової війни катехізація вже відбувалася у приватних оселях парафіян. Крім того, отець Ян полюбляв проводити час із молоддю та неодноразово організовував мандрівки навколишніми лісами, таким чином допомагаючи молодим людям пізнавати красу Творця в навколишньому середовищі і прививаючи їм любов до природи. В період із 1939 до 1945 року мешканці Золочева переживали буремні часи, адже місто почало потерпати спочатку від радянської окупації, згодом від німецької і зрештою знову від повернення радянської влади. Незважаючи на зміни влади, мешканці Золочева та околиць незмінно могли розраховувати на душпастерське служіння отця Яна Ченського, який ніколи не робив різниці між людьми з огляду на їхній статус, національність чи релігійну приналежність. Хоча радянська влада всілякими способами неодноразово змушувала отця Яна покинути Золочів, однак він, завдяки Божому проведінню та великій незламності духу, все-таки зумів залишитися для своєї пастви вірним та дбайливим пастирем. Попри те, що Ян Ченський мав змогу в будь-який момент виїхати до Польщі, він залишився одним із небагатьох священників на території сучасної Західної України. Мешканці Золочева надзвичайно сильно цінували цей вибір душпастиря і за його невтомне служіння завжди щедро віддячували, забезпечуючи священника харчами та всілякою допомогою.
Ян Ченський залишався єдиним римокатолицьким священником на Золочівщині. Він безустанно звершував святі таїнства, служив святу месу, сповідав, відвідував хворих, благословляв подружжя та проводжав людей з молитвою в останню путь на цвинтарі. Надзвичайно важливою рисою його служіння була турбота про єдність між християнами. Під час проповідування отець Ян часто наголошував, що Ісус Христос є один для всіх. Ці слова він підтверджував на ділі, уділяючи святих таїнств християнам різних обрядів та віросповідань. Для мешканців Золочівщини Ян Ченський був не лише священником, але як батько давав мудрі поради в складних життєвих ситуаціях, а також найбіднішим верствам населення допомагав матеріально. Надзвичайно видатною подією у його житті стало таємне рукоположення у сан єпископа, що відбулося у 1967 році в умовах суворої секретності у резиденції примаса Польщі кардинала Стефана Вишинського у місті Гнєзно. Головним консекратором був особисто кардинал Стефан Вишинський. Завдяки тому, що отець Ян став таємним єпископом, його пастирське служіння стало ще більш плідним, адже маючи єпископську владу, він мав змогу висвятити на священників двох римокатолицьких та двох греко-католицьких отців. Крім того, єпископ Ян Ченський кожного року посвячував єлеї, які підпільно розповсюджувалися по території сучасної України і передавалися священникам для здійснення святих таїнств. На жаль, у 1984 році невтомний душпастир почав хворіти. Тому йому на допомогу прислали молодого священника, отця Людвіка Марко. І він в якості вікарія допомагав у служінні Яну Ченському. Згодом, через вік, стан здоров'я Яна Ченського поступово погіршувався. Однак, незважаючи на це, будучи прикутим до ліжка, єпископ Ян Ченський продовжив приймати людей, сповідаючи їх у себе вдома. У вересні 1992 року до Золочева прибули сестри-служебниці Пресвятого Серця Ісусового для того, аби огорнути своєю опікою кволого душпастиря, а також аби розпочати катехетичну діяльність у парафіяльній спільноті Золочева. Єпископ Ян Ченський відійшов до Господа 26 грудня 1992 року. Під час похоронних урочистостей провести його в останню путь зібралося декілька тисяч вірних, десятки священників латинського, а також візантійського обрядів, православних отців, а також декілька єпископів. Сьогодні минає уже 30 років від дня його смерті, однак єпископ Ян Ченський і надалі залишається в нашій пам'яті, а також в наших серцях як незламний захисник віри, завдяки якому наша золочівська парафіяльна спільнота існує і надалі зростає у святості.